На свято прийшли сотні людей, серед них любителі смачно поїсти. На ярмарку можна було спробувати плов, суп та шашлик. Здебільшого страви готували просто неба на дровах. Різали свиню, готували холодець, котлети, тушили капусту з м'ясом, збирались гості. Відважні чоловіки змагалися в аматорських богатирських іграх, де вони випробовували свої сили. У нас буде толкання камня, метання бревна, ми ще придумали метання гірі, перетягування каната, само собою, і всякі силові состязання, хто більше підніме, хто більше раз підніме і так далі. Розваги, атракціони, майстер-класи з народних ремесел. Ярмарок був насиченим. Організаторка Ганна Сумська зазначила, що кожного року захід намагаються урізноманітнити. Це наша мета – це представити наших локальних виробників, по-перше, і по-друге, популяризувати ручну працю, екопродукцію. І по-третє, зробити цей ярмарок центральним, головним майданчиком для контрактів, для бізнес-подій у регіоні. Наступного року організатори планують зібрати на ярмарок до 500 учасників. Чекають на гостей з різних куточків України. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».